Пластуни організували ярмарок. Виручені кошти повинні були перерахувати бійцям АТО. Та у зв'язку зі смертю їхнього побратима Віктора Гурняка гроші передадуть сім'ї загиблого. Допомогти військовим на сході вирішили місцеві пластуни. Для цього діти напекли солодощів та організували ярмарок. Таку форму благодійності, розповідають, практикують уже втретє. На сьогодні ярмарка на допомогу воїнам АТО. Ми продаємо домашню випічку, а потім гроші перераховуємо на карточку і йде. Окрім випічки, пластуни продавали й інші речі. Для прикладу, диски, кажуть діти, вони приносили із дому, а браслети чи відкритки виготовляли самостійно. Окрім випічки, продавали книжки, браслети, іграшки м'які, все, ну, всякі брілки. Зібрали діти 1800 гривень. Виручені кошти, що мали перерахувати бійцям АТО, пластуни вирішили віддати сім'ї їхнього загиблого побратима Віктора Гурняка.